Думаю, що кожен з нас хотів би знати про майбутнє нашої батьківщини, особливо про її вже недалеке майбутнє. Але інформації про це бракує. Тому багато хто з нас прислухається до різних шарлатанів. Ворожок, екстрасенсів, так званих тарологів. Треба ж вигадати таке слово «таролог». Ніби ворожіння на картах можна назвати наукою. Інтернет-видання охоче публікують ці фейки, бо вони мають багато переглядів. Проте нічого конкретного, щоб потім виповнилося, у цих публікаціях ми не знайдемо. За винятком тих речей, про які вже давно прогнозують західні експерти, і які ці шарлатани в них запозичують. Справа в тому, що люди, наділені даром непомильно провіщати майбутнє цілих народів, з'являються на землі дуже нечасто. І всі вони, як правило, відомі практично у цілому світі, а не в якійсь одній країні. У наш час таких провидців взагалі немає, інакше б ми про них давно вже почули. Але такі пророки були в минулому. Про них добре відомо у світі, проте людям чомусь закриті очі, щоб скористатися їхніми пророцтвами. В Україні таких відомих пророків було двоє. Майбутнє нашого народу їм відкрилося в останні години їхнього життя. Перший із них – козак Мусій Вернигора із Корсуня, другий – митрополит Андрей Шептицький. Ви скажете, що був ще й третій – Тарас Шевченко, який провістив війну у наших днів такими словами. Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Я з цим погоджуся. Проте це пророцтво – загальновідома річ, про яку часто пишуть в соціальних мережах. Я ж хотів би розповісти не про те, що вже сталося, а про ті пророцтва, виповнення яких очікується найближчим часом. І розпочати хочу із пророцтв Мусія Вернигори та Андрея Шептицького, зафіксованих їхніми сучасниками в історичних джерелах. У 1830 році вийшла публікація польського історика Йоахима Левеля, в якій він наводить виписки зі щоденника корсунського старости Суходольського. Останній належав до тих осіб, які в день смерті Мусія Вернигори чули його пророцтва безпосередньо. Мусій Вернигора народився 1673 року і помер 1769. На картині Яна Матейка «Пророкування Мусія Вернигори» бачимо саме цю його передсмертну мить, яка виявилася найважливішою в довгому складному житті козака. Для нас більшість цих пророцтв не актуальні, бо деякі з них вже виповнилися ще до того часу, коли Левель опублікував їх. Але надважливим слід вважати одне із них. Йоахим Левель, який народився через 17 років після смерті Вернигори, переказує ці пророчі слова козака-провидця. Цитую. «Господь Бог тримає Україну під своєю опікою. Хоч за незберігання його заповідей на народ найшла неволя панів, голод, зараза і війна, Україна зазнає ще щастя, і надійдуть для неї часи, коли стануться великі речі. Сказав би я про них, але боюся, щоб Дніпро не повиходив зі своїх берегів. Як бачимо, Мусій Вернигора сам визнав, що не може сказати про майбутнє України все те, що він знає. І з його слів зрозуміло, що Україна зазнає щастя тоді, коли з нею відбуватимуться великі речі, про які не слід говорити, бо Дніпро може повиходити зі своїх берегів. Звісна річ, слова провидця не можуть впливати на неживу природу, значить це метафора. Що ж означає ця метафора? У відповідну добу з повінню порівнювали народне повстання, отож Вернигора остерігається, щоб його пророцтво не нашкодило. Не викликало народне повстання внаслідок дочасних очікувань великого майбутнього. Що це буде за велике майбутнє? Про це Вернигора також не сказав. Можливо, йому це не відкрилося цілком конкретно. Але те, що не відкрилося козаку Мусію Вернигорі,
відкрилося майже через 2 століття митрополиту Андрею Шептицькому. Із вуст греко-католицького священника Йосифа Клаточного, який був серед оточення Шептицького в день його смерті, історик і публіцист Петро Шкраб'юк записав пророцтво Шептицького, яке можна назвати заповітом митрополита Андрея. Це пророцтво автор опублікував за рік до смерті Кладочного у книзі «Виноградник Господній», яка вийшла у Василіянському виданні «Місіонар» 1993 року. Отож, читаю пророцтво митрополита Шептицького про майбутнє України та її церкви. Я бачу майбутнє відродження нашої церкви. Вона буде краща, величніша від давньої та буде охоплювати цілий наш народ. Україна звільниться зі свого занепаду та стане державою могутньою, монолітною, величною, яка буде рівною з іншими високорозвинутими державами. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Про те, що пророцтво є автентичним, це у своєму дослідженні переконливо довів дрогобицький історик церкви Ігор Бриндак. Як бачимо, великі речі, про які говорив Мусій Вернигора, стосуються розквіту української державності, соціального розквіту українського народу та духовного розквіту української церкви, яка на той час не ділитиметься на кілька конфесій, а являтиме собою єдину помісну церкву. Це буде настільки важлива подія в історії людства, що про неї провіщає навіть пророк Ісаія, який жив за 7 століть до Різдва Христового. Пророцтва Ісаї давно б уже були зрозумілими для загалу. Але його записи не у всіх випадках були укладені послідовно його учнями після його мученицької смерті. Якщо їх укласти таким чином, щоб зміст мав логічний зв'язок, отримаємо дуже цікаву картину майбутнього. Цитую книгу пророка Ісаї про події в Україні, після яких, за словами пророка, «розпочнуться великі біди в Ізраїлі». Народ, який ходив у темряві, побачить світло велике. На тих, хто житиме в країні, затіненій смертю, світло засяє. Ти, Господи, примножиш народ і помножиш радість його. Він звеселиться перед тобою, як звеселяються під час жнив, як радіють під час поділу здобичі. Адже ярмо того, хто його пригнічував, і жезли, яким його вражали, і тростину його гнобителя зламаєш ти, як в день Мадіама. Адже всілякий чобіт воїна, що прийшов із війною, і одяг закривавлений, будуть віддані на спалення, на поживу для вогню. Кінець цитати. На щастя, у цьому пророцтві про щасливе закінчення війни в Україні записи Ісаї були укладені послідовно. Мені можуть заперечити, що, мовляв, тут йдеться не про Україну, а про Галілею часів земного життя Ісуса Христа. Проте я заперечу, що в Галілеї на той час не було війни, не було закривавленого одягу, а народ України справді перебував у темряві, навіть у прямому розумінні. Перебував у темряві через енергетичну кризу, викликану ракетними ударами ворога. Далі пророк розповідає, що ж це за світло велике, яке побачить цей народ. Із його розповіді дізнаємося, що це світло Христос, до якого навернеться український народ. Ось що розповідає книга пророка Ісаї про велике світло, до якого навернуться українці, про Ісуса Христа. Отож, сам Господь знамення перед вами вчинить. Ось діва чиста в лоні зачне і породить сина, і іменням назвуть його з нами Бог. Минулі часи применшили землю Заволонову і землю Нафталимову, та часи майбутній шлях біля моря звеличать за Йорданську країну, Галілею язичницьку. Адже немовлятко у нас народилося, син нам посланий,
володарство на раменах його, і наречуть його іменами дивний порадник, Бог могутній, Отець вічності, володар світу. Хтось може запитати, чому Ісаїя змішує епохи? Тому що він жив задовго до Різдва Христового і мусить все пояснити, про яке світло йде мова в його пророцтві. Але головною темою для Ісаїї у цих розділах є кари Божі, які впадуть на його рідний народ, на народ Ізраїлю, за його відступництво від Бога. Щоб пояснити, коли ці кари настануть, він описує найбільш важливу подію відповідного історичного періоду, якою виявиться те щастя, якого зазнає Україна, за словами Вернигори, щастя після довгої низки нещастя. Нещастя ж, які спіткають Ізраїль, надійдуть від його ворогів із арабського світу. Ісаїя описує їх в цьому ж 9 розділі своєї книги, в якій йдеться про Україну. І опис його розпочинається такими словами. «І підніме проти них Господь ворогів Рецина, і ворогів його зброїть, сирійців зі сходу, а фелестимлян зі заходу. І будуть вони жерти Ізраїля на повний рот, при цьому всьому не зменшиться гнів його, і рука Господня ще буде занесеною». Кінець цитати. Тут йдеться про успішну агресію проти держави Ізраїль, союзу арабських країн на чолі з Іраком, майбутній володар якого тут названий царем Ассирійським. Цей опис Ісаїї дуже детальний, і його обсяг досить великий, тому ви можете прочитати його самостійно. Нічого подібного в історії ще не траплялося. Отож, відповідні події мають відбутися у майбутньому. Але перш ніж вони відбудуться, закінчиться війна в Україні і настане розквіт українського народу, церкви та державності. Про ці події Богородиця у Фатімі 1917 року провістила такі слова: «Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України». На сам кінець слід зауважити, що чудо оновлення позолоти куполів Стрітинської церкви у Києві підтверджує своїм символічним змістом ці пророцтва. Більшість із вас бачили про це чудо відео на моєму YouTube-каналі. А хто не бачив, раджу переглянути.